У столиці проходить Кубок України зі стрибків у воду. Цього року участь у змаганнях взяли понад 60 спортсменів із різних областей України, а також із Грузії, Швеції, Білорусі. Серед учасників є й доволі відомі армійські стрибуни. Довольна, тому що я перегляду, другий раз ми вже прыгаем с Артемом Волковинским, и мы прыгаем за Киев. Немножко молодой парень еще, все впереди. Мы недавно начали и пробиваемся уже в сильнейшие, в тройки призеров. Это уже хорошо начало для нас. Но ничего, у нас впереди, будем стараться бороться дальше, чтобы выигрывать. Багаторазова призерка вітчизняних та міжнародних змагань Юлія Прокопчук на цих змаганнях завоювала третє місце. А от призер Олімпійських ігор у Пекіні, спортсмен Центрального спортивного клубу Збройних сил України Ілля Кваша, не залишив шансів своїм суперникам на триметровій висоті. Лично для меня мой тренер ставил задачу, это, конечно же, выиграть, потому что этот старт является отборочным на Олимпиаду в Рио 2016 и набрать норматив, который у нас прописан в критериях отборов, это 477. Ну, я поместился как раз с плюс баллом, но хотя можно было почище, конечно. Расстроен, что не попал в пятый прыжок, потому что в предварительных сделал его на 8,5-9, сейчас, видите, чуть-чуть рано открылся и получилось уже 6,5-7. Ну, у нас бывают такие нюансы, ну, хорошо, что хватило до норматива. На цій же висоті срібло здобув іще один армієць – Олександр Горшковозов. Таким чином у спортсменів Збройних сил є всі шанси потрапити до складу національної збірної команди зі стрибків у воду і представляти нашу країну на цьогорічних Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Я знаю, що на сьогоднішній день національна команда готується до травневого чемпіонату Європи і до Ріо-де-Жанейро. В цілому я впевнений, що це крок підготовці, тому що ліцензії вже є, ліцензійні змагання закінчилися, тому це також на сьогоднішній день це позитивно, тому що спортсмени можуть планувати пік своєї спортивної підготовки на Ріо-де-Жанейро. Турнір триватиме до 4 квітня. За ці дні спортсмени розіграють медалі у парних синхронних змаганнях та у стрибках з 10-метрової вишки. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, час ще.